Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І сьогодні на екрани українських кінотеатрів виходить спільна англо-польська стрічка, яка в українському прокаті має назву «Дивізіон надії», а в польському, якщо я не помиляюся, «Ескадрилья 303». Надзвичайно цікавий проєкт, і ось про нього, і взагалі про співпрацю, і про взаємопроникнення українського і польського культурного простору сьогодні розповідатиме гість студії, яку я з великим задоволенням представляю, директор Польського інституту у Києві і радник посольства Республіки Польща в Україні, пан Бартош Мусялович. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас є можливість подивитися невеличкий трейлер цього фільму, я пропоную з цього почати нашу бесіду. Королівські повітряні сили боронять британські кордони. Та чи надовго їх вистачить? Єдиний вихід – задіяти 8 тисяч польських льотчиків, які служать у нашій армії. Коли нарешті закінчаться ці тренування, ми зможемо воювати. Ви ще не готові. А що мені сказати своїм пілотам, які не знають, живі їхні рідні чи ні? Що буде з тими хлопцями? Вони усі загинуть, але вам начхати. Вони виграють нам час до вступу американців у війну. Це останній шматок нашої вільної землі. А це наша армія. Ми польська армія. І ми будемо битися. Битися до останнього. Надремо клятим німцям зад! Все ясно? Так, все! У них справді виходить. Називай мене Джонні. Ви можете йти. Ви мене врятували. Ви наші найкращі пілоти. Це наш дивізіон! Кращих пілотів ви ніде не знайдете, сер. Тобі не треба більше воювати. Але я хочу воювати. Потанцюєте зі мною? З превеликим задоволенням. Ти можеш загинути. Це моє життя. І я ні за що не кину своїх братів. Я маю воювати. Це насправді, як на мене, насправді подія. І я так, ну, я взагалі дуже люблю цю тему, тему Другої світової війни в кінематографі. Я маю на увазі подія для нас, тому що дуже довгий час, я навіть не можу згадати, напевно, що Катині Анджея Вайди, це була така, ну, гучна премі... Може, «Зімна війна», яка теж трохи так ну, крутилася у нас в рамках фестивального показу, але польського кіна, ну, не було дуже-дуже довго. Насправді це, якщо ми не помиляємось, за більш-менш 10 років перша такого масштабу загальноукраїнська кінодистрибуція фільму, тому що у нас, наприклад, кожного року відбуваються Дні польського кіно в багатьох містах України. Багато польських фільмів є присутніми на українських фестивалях, на Одеському кінофестивалі, але в дистрибуції чомусь вони не потрапляють в дистрибуцію. І «Холодна війна» була в ограниченій дистрибуції наприкінці минулого року. А в цьому випадку ми маємо 26 міст на території цілої України, в яких багато десятків кінотеатрів буде показувати цей фільм найближчим часом. А чому, на вашу думку, польське кіно, ну, наші прокатники не беруть так охоче, скажімо, як те ж саме голівудське? Я розумію, що там, ну, блокбастери, касові збори і так далі, але здається мені, що традиції сприйняття взагалі польського кіно в Україні, ну, воно, ну, надзвичайно тепле, як на мене. Ну, насправді ми не знаємо чому, і саме тому робимо цей експеримент. Ага, щоб це повернути, експеримент. Щоб повернути польське, до речі, історичне кіно. Історичне, таке монументальне кіно в Україну. Ну, мені здається, що відповідь на ваше запитання є також у вашому запитанні. Ну, тому що наше кіно не голівудське. У нього трішки різні цілі, різні підхіди режисерів, але воно постійно зростає, постійно змінюються
і теми, і підхід, і техніка. І саме цей фільм є, є і прикладом. Спецефекти в цьому фільмі і звукові ефекти зібрали дуже-дуже добрі відгуки у цілому світі, а команда, яка створювала спеціальні ефекти, вона зараз вже працює для Голлівуду. Тобто, тобто серйозно. За два місяці від прем'єри фільму у Польщі вони отримали пропозиції роботи у найкращих кінокомпаній Голлівуду, Warner Brothers тощо. Тобто, ну, наш кінематограф зростає. Ми розуміємо, що до таких суперхітів, як Private Ryan чи інші, там Braveheart, то ще далеко, але є, останні, так. Але є, є напрямок, і є, є також нові елементи і нові речі, які ми додаємо до цього кінематографу. У цьому випадку всі спеціалісти сфери історичної авіації, авіації загалом, вони згодні, що таких зйомок повітряних змагань ще у кіно не було. Тобто це є приклад так, якогось нового шляху, нового елементу, який ми додаємо до кінематографу. Насправді важка, напевно, була задача перед режисерами, перед творцями спеціальних ефектів, бо перевершити, ну, той самий Перл-Харбор, ну, той самий Дюнкерк, так, з останніх таких гучних, теж, які стосуються подій Другої світової війни. Я вже не кажу там про більш масштабні, хоча і, напевно, що застосуванням бойової, справжньої бойової техніки, як там Тора і так далі, це було дуже, ну, надзвичайно важко. В цьому фільмі, здається, теж, окрім комп'ютерних, так, літає справжні. Були використані справжні самоліти, у тому числі справжній оригінальний Hurricane, який прилетів на зйомки з Великої Британії до Польщі. Hurricane цього часу, тобто 40-х років. Якщо ви згадали фільм «Дункерк», то ми вже бачили серед міжнародних експертів кінематографу порівняння нашого фільму з «Дункерком», які у сфері спецефектів випадають на користь нашого, нашої картини. А треба пам'ятати, що бюджет фільму «Дункерк» це було 200 мільйонів доларів. Це десятки разів вище, ніж бюджет нашого фільму. А спецефекти у нас багато експертів оцінюють кращими. Так що, ну, якщо представити, щоб, наприклад, зробити, дати продюсеру цього фільму 200 мільйонів доларів, то, ну, я навіть боюся представити, і він би, наприклад, я впевнений, що зробив відразу три частини цього фільму. Так що ми розуміємо, що є ще дорога перед нами, але є вже шлях до розвитку і зростання цього кінематографу, і ми дуже задоволені, що те відбувається. От сама тема. У нас в певній частині суспільства все одно, знаєте, є такий, ну, собі скепсис, можливо, стосовно того, ну, зараз вони будуть розповідати щось про своє, якісь там епізоди війни, яка там йшла десь далеко-далеко, і була зовсім не такою там важливою, страшною і так далі, як те, що відбувалося тут, на теренах Радянського Союзу і в Україні, зокрема, і, ну, і там, не знаю, десь там будуть. Знаєте, коли у нас свого часу показували ще по телебаченню про танкістів та собаку, ну, зрозуміло, хто виграв війну, так? Ну, то була така іронія, і добра іронія, і так далі. Зараз вона, може, навіть і не дуже добра. Про справжню роль, про те, як у Польщі сприймають цю, як на мене, героїчну сторінку Другої світової війни, коли дійсно там тисячі польських льотчиків, здається, кожен 12-й льотчик в Королівських силах Великобританії був поляком. Так, як це сприймається? Наскільки це, ну, дійсно серйозна сторінка, дійсно серйозний епізод? Дуже серйозний, і це два дні тому відбувся перша урочиста прем'єра фільму в Україні, у Києві, за участю посла Польщі, пана Яна Пєко, і пані посол Великої Британії, Джудіт Гоу.
І сама пані посол Великої Британії згадала цю кількість, кожен 12-й був поляком. Сама вона сказала, що без участі польських пілотів в Великій Британії було б дуже складно отримати перемогу над Люфтваффе, а можливо це було б взагалі неможливим. І у Польщі, у Великій Британії історія цих пілотів і їх значення у битві дуже гарно відома. Тобто у нас в школах є про те заняття, і у Великій Британії також цінять багато монументів, пам'ятних знаків і так далі, і так далі. У світі, звичайно, менше. Це не історія США, не історія Франції, це історія Польщі, Великої Британії. Але кожна країна робить кіно також про власну історію. Багато американських фільмів про їхню внутрішню війну, про В'єтнам, про Другу світову війну. Нещодавно фільм «Фюрі» з Брадом Піттом, дуже гарна картина про танкістів якраз. Тобто кожна країна має право робити кіно про власну історію і робити промоцію власної історії. Якщо у нас є герої, яких у нас поважають, яких треба поважати і про яких треба знати, то чому ні показати цей епізод, цей героїзм в інших країнах? А цінності, про які розповідає цей фільм, вони універсальні і вони у будь-якої країні. Тобто це була група людей, яка повністю втратила власну батьківщину, яка була окупована Німеччиною і Радянським Союзом. І вони були змушені прийняти рішення, тобто боротися далі чи ні. Вони вирішили боротися далі. Треба було знайти шлях, як, де це робити. І тут прийшла рука Великої Британії, яка прийняла, прихистила цих пілотів і надала їм можливість продовжувати боротьбу з окупантом їхньої батьківщини. Тобто це історія про упорство, самовідданість, про співпрацю, польсько-британську співпрацю. Спочатку вона не була ідеальною, тобто британське командування не вірило в потенціал, в можливості польських пілотів. Їх треба було переконати. Тобто цим пілотам було важко не тільки тому, що вони без батьківщини залишили сім'ї, дітей, родичей у Польщі, взагалі не знали, що відбувається з ними. А треба було ще союзника переконати, що ми вміємо. Що ми, це не обуза, а справжні вояки, так, да, в принципі. Тобто це дуже цікавий епізод. Фільм розповідає про цю боротьбу, але розповідає також про інші моменти, про їх особисте життя, про багато кохання в цьому фільмі, тобто і це все згодне з реальними історіями. Кожен персонаж цього фільму має свій прототип у пілота дивізіону. Кожен прототип. Там немає в цьому фільмі якихось фіктивних, видуманих персонажів. І багато із них залишилось у Великій Британії, знайшли жінок, і залишилось у Великій Британії. Багато з них повернулось, як, наприклад, Станіслав Скальський, до речі, найкращий польський пілот Другої світової, народжений на території сучасної України, в Одеської області нині, в Кукодимі. Він повернувся до Польщі, потрапив в ув'язнення і був репресіваним комуністичним режимом у Польщі. Тобто це різноманітні історії, дуже різноманітні. То, що відбувалось потім з цими пілотами, інколи може бути сценарієм для інших якихось бойовиків навіть. Наприклад, один із героїв і дивізіону у реальної історії у фільмі, Ян Зумбах, був після війни найомником в Африці. І контрабандистом. І контрабандистом. Так. І
засновником першого гоу-гоу-клубу у Парижі. Uh-huh. Тобто, ну, авантурна людина, авантуріст. Різні персонажі. Урбанович потім потрапив у Китай і також як винищувач, пілот-винищувач, воював з Японією. Тобто, дуже колоритні персонажі, цікаве життя. І про те все пробує, намагається розповісти ці історії, цей фільм. Звичайно, не все можливо в такій короткій картині показати. Саме тому знімальна група і продюсер вирішили розпочати працю над другою частиною цього фільму. Тобто буде продовження? Буде продовження. Буде продовження, тому що цей фільм, він також трошки відрізняється від інших, наприклад, польських воєнних фільмів, тому що він загалом позитивний. Загалом позитивний. Тобто зусилля, тяжка праця, успіх, перемога. Да? Але у цьому фільмі ще не показано це. Я впевнений, як сказав продюсер, буде у другої частини. Була також дуже велика ціна, яку треба було заплатити за це. Тобто я маю на увазі те, що багато з цих пілотів вони загинули в цих змаганнях. Це все буде у другому фільмі. У першому знімальна група намагалась показати все важливі моменти. Тобто звідки ці пілоти, чому в Великій Британії, які у них були проблеми, як той шлях вийшов. І в більшому степені це вдалося. І доповненням цієї картини є феноменальні спецефекти повітряних змагань. І дуже, дуже гарна звукова дорожка фільму, яка надає таке відчуття, що глядач знаходиться внутрі цього самоліту. Тобто, ну, нам здається, що картина повинна сподобатися українським глядачам, але це, звісно, їх рішення. Треба робити вибір. І ми розуміємо, що якщо польських фільмів так багато років не було в українському, в українських кінотеатрах, то не відразу мільйони підуть на польські фільми. Але це перший крок, такий експеримент ми зробили. Поки що відгуки дуже, дуже гарні. Дуже гарні відгуки. Наскільки я розумію, це експеримент, але все одно це прояв такої серйозної зацікавленості в українському глядачеві, так, з боку польських кінематографістів. Але ж, якщо ми торкаємося історії, ми маємо розуміти, що часто дуже наше ставлення до тих чи інших подій, воно відрізняється інколи принципово через це. Там, ну, я не хочу вдаватися в деталі, всі розуміють, що у нас історичний діалог зараз іде дуже, дуже, дуже важко, а кіно, воно взагалі не дуже об'єктивно інколи і відображає історію через те, що це все ж таки творчий, так, якийсь акт, це художній кіно, то немає якихось побоювань, що, ну, просто можуть не зрозуміти. Я розумію, що тема більше така, війна, вона універсальна, і там знаходяться і образи, і теми, які для всіх, але... Ну, ви знаєте, звичайно, не є можливим показати все пояснити, все розповісти. Це неможливо. І в будь-якому фільмі це неможливо. І тут є два варіанти, і вони присутні у будь-якому історичному кіно. Якщо побачимо інші голлівудські продукції, наприклад, то, наприклад, фільм «Трой», дуже, дуже відомий, з Бредом Пітом. Його також є два варіанти. Тобто його дивиться людина, яка трошки знає цю історію і знає, на що йде, що там буде, і підготувана до цієї картини. А якщо ніхто взагалі не знає, тобто це є чудовий момент, щоб зацікавити цю людину цю історію. Пішов, подивився чудову картину, і це може бути повштурх для того, щоб вивчати цю історію. Тобто, ну, наприклад, в інтернеті щось почитати і так далі. Тобто вивчати цю історію. І саме така ситуація є з цим фільмом. Тобто, якщо хтось знає, є багато українців, які знають про цю історію. Ми це бачимо
при відгуках. При відгуках і коментах, які надають до цього фільму. Тобто є люди в Україні, які знають, хто був Урбанович, хто був Зумбах і так далі. А як хтось не знає, то хай його цікавить авіація, історія, що відбувалось, то він сам знайде шлях до інформації. Да? Шлях до інформації відкрити, він так. Сам зможе вивчити, порівняти з фільмом, а потім вже робити якісь висновки. Це правда, неправда. Але ми вже мету реалізували. Тобто людина дізналася про історію, побачила фільм і розпочала якийсь власний пошук інформації. Так? Тобто... Якщо не суто про історичне кіно, а про кіно взагалі, скажімо, польське кіно в Україні, mm-hmm. можливо, українське кіно в Польщі, наскільки, на вашу думку, це такий шлях взаємопроникнення, взаємообміну перспективний, знов-таки згадуючи про те, що все ж таки mm-hmm. там десь Голлівуд працює, так, і він свої блокбастери робить, і вони збирають касу. У нас співпраця вже є. Незабаром до України, до Києва приїде Кшиштоф Занусі, відомий польський режисер, який представить свою останню картину «Ефір». І це є копродукція польсько-українсько-угорсько-літовсько-українська. І це є приклад співпраці. Це буде дуже цікавий філософський фільм. Він буде трошки більш важким, ніж це. Це у якомусь степені розважальне кіно. Да? Тобто це видовище, принаймні. Це як людина хоче відпочити у кінотеатрі, то це пропозиція для нього. Це буде фільм Кшиштофа Занусі, він більше складний і трошки більше завантажує глядача і змушує його до задуматися про деякі проблеми. Іншим прикладом є картина, остання картина Агнішки Холланд, Гарет Джонс, історія валійського журналіста у Радянському Союзі в 30-ті роки, який намагається показати жах життя у тоталітарній країні і йому треба переконати політиків за Західної Європи, щоб це зробити. Це не вдається. І це також буде польсько-українська копродукція фільмова. Тобто співпраця є, вона існує. І ну, я сподіваюся, що так буде далі. Ну, ми теж на це сподіваємося, бо все ж таки ми мало того, що сусіди, але мені здається, що в принципі просто приречені такого роду співпрацю. Знов-таки згадуючи, що Голлівуд не спить, працює так, а нам все ж таки своє кіно робити. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студію. Як на мене, ви зробили таку інтригу. І для тих, хто цікавиться взагалі сучасним польським кінематографом, видовищним кінематографом, бо до нас доходить більш серйозне, все ж таки таке фестивальне кіно, а що коїться в цій царині, напевно, знають не всі. Ну, я думаю, що це добра нагода відвідати кінотеатр та подивитися це кіно. Дуже дякую. Запрошуємо до кінотеатрів. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому все. Щасливим. До побачення.